відомий своїм арсеналом для активного відпочинку, водоспадом, заблукалими туристами і неформальним фестивалем. Пилипець не розповідає у мережі історію села та про походження своєї назви. Напівромантична легенда розповідає про вівчаря на ім'я Пилип, який, втікаючи з отарою овець, зупинився на цьому клаптику високогірного Закарпаття. Він заспав був у печері, його забули, він вернувся там, де його була сім'я, але їх вже там не було. Він самся оселив у цьому селі, так він ту й помер, і так він і заснував все село. Ці напівлегендарні події мали місце, ймовірно, у 15 столітті. Джерела свідчать, що саме після Пилипа тут почало розростатися поселення. Місцеві розповідають, що вихідці із села розкидані стремлінням і долею на всі континенти планети. Ми вихідці з Пилипця, прізвище Фрис, біланинець. Там було, де він жив, було десь 3 хати, і то називали тоді Пилипчик. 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 Так, да, тому що дуже маленьке, маленьке, Пилипчик, пару хат. А потім вниз селом і вверх, то від середини села, до Шипота і сюди до центру села починали помаленьке сім'ї будувати собі хатки, і так Пилипчик перейменували в Пилипець. Основним заняттям жителів у давнину було тваринництво, побічним – землеробство. Вони вирубували ліси і чагарники, спалювали їх і на місцях садили городину, сіяли овес. Такий спосіб обробітку і підживлення ґрунту пилипчани застосовували до недавніх часів. То час від часу тут люди тікали, чи розумієте, то податки були, люди розтікалися, то податки зменшували, опять заселяли. Років 50-100 назад взагалі нічого не було, ні світла, нічого, не родило лише овес, картопля, та й то пізніше в якісь 700-ті роки завезли було, чи розумієте. А так взагалі то нічого, хіба що худоба була, то опасали, а за рахунок того не дуже проживете. На сьогодні кількість населення тут складає понад 1000 осіб. Населеним пунктом чи не у всі сезони циркулюють туристи, які оповиті легендою, що породила ім'я Пилипець.